25 років родина Борщаговський з Нікополя займається заготівлею вторсировини. Голова родини Євген показує обладнання та матеріали, з якими працюють. У своєму пункті приймають усі види пластику, скло, макулатуру та жерстяні банки. Усе сортують і відправляють далі на заводи на переробку. Наприклад, плівку ми перевозимо в кіпах, вони пропускають її через дробільну машину, і з неї робиться гранула. Міленька така гранула, потім вона відправляється на заводи, де машина, ну, вона нагрівається і в прес-форми видавлюють і ящики, рукомийники, як радше в нас були пластмасові, любі пластмасові вироби. Пан Євген має договори з місцевими лікарнями. Його підприємство допомагає утилізувати небезпечні відходи, до прикладу, шприци. Їх тут у пункті прийому ретельно перебирають. У кожному шприці є резиночка, щоб врачі і медсестри не хочуть її знімати. Ми привозимо сюди і викидаємо відход, а отакі штуки окремо ось запаковуємо, переважуємо і відправляємо на завод на переробку. Це що по шприцам. Отакі баклажки з-під капельниць теж. Вони все переробляються. Нині, зізнається чоловік, сімейна справа переживає не найкращі часи. І це не лише через постійні обстріли міста, а й через брак так званого робочого матеріалу. У Нікополі значно поменшало людей і працюючих підприємств, а відтак у рази три стало менше відходів, розповідає чоловік. 12-тонну автівку на силу зібрали за кілька місяців. Зараз то по півроку збираємо на таку машину, щоб зібрати. А як були, місто працювало в повному об'ємі, без обстрілів, без нічого, всі підприємці робили, це було частіше. А це вже місцева бібліотека. Тут теж дбають про екологію і збирають макулатуру та кришечки від пляшок. За словами директорки, однією справою вбивають двох зайців. Від початку повномасштабного вторгнення у кожній філії організували такий збір. А зароблені кошти передають нашому війську. Дуже активно. Люди несли нам і старі книжки, і старі газети, а також ПЕТ-кришки. Ми здавали це вторинне сир'ю, і на кошти, які ми тут отримували, ми їх донатили на ЗСУ. На спецрахунок з позначкою на ЗСУ і на протезування. Від звички сортувати сміття не відмовляються і жителі Нікополя. Пластик він вже не розкладається, і це призводить до забруднення довкілля, зокрема моря, річок, озер. У нас вдома один пакетик для сміття там органічного, а інший для побутового. Дбати про довкілля не важко, кажуть нікопольці, і варто почати із себе і тим самим показати приклад іншим. З Дніпропетровської області Олена Медлюк, подробиці, телеканал Інтермарафон, єдині новини.